Центральна виборча комісія оприлюднила результати виборів уже всіх міських голів на Хмельниччині. Цьогоріч під час народного волевиявлення спостерігалася низька активність виборців, насамперед через пандемію коронавірусу. Та все ж волевиявлення відбулося, і найбільше голосів отримали 4 самовисуванці, 2 представники партії «За конкретні справи», 2 свободівців, ще 2 представників партії «Солідарність» та по одному від «Волі», «За майбутнє» та «Батьківщини». Отож, Дунаєвецьку міську ОТГ знову очолила Веліна Заєць, висуванка політичної партії «За конкретні справи». Керівник Дережнянської міської ради також повторно Андрій Ковпак, представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Інтереси Старокостянтинівської міської громади уже вп'яте, що є рекордом на Хмельниччині, представлятиме самовисуванець Микола Мельничук. У Хмельницькому з великим відривом вдруге обрали свободівця Олександра Семчишина. Голова Волочиської міської громади Костянтин Черниченко, політична партія «За майбутнє». Голова Городоцької громади Неоніла Андрійчук, висуванниця політичної партії «За конкретні справи». Красилівську міську громаду очолить Ніла Островська, політична партія «Європейська солідарність». Очільник Ізяславської міської громади Сергій Шлегель від «Європейської солідарності». Та Нетішинська міська рада Олександр Супрунюк від «Волі». Далі – самовисуванці. Славутську міську раду вдруге очолить Василь Сидор, Шепетівську міську раду – Віталій Бузель та Полонську міську раду – Франц Скримський. Відтак, 3 громади очолять представниці прекрасної статі. Із 13 обранців 10 із очільницьким досвідом. Один до цього працював заступником голови райдержадміністрації, ще один – заступником міського голови. І лише новоспечений мер Кам'янець-Подільської ОТГ, свободівець Михайло Посідко, стане у владі неофітом.